Вітаю! Сьогодні 22 квітня, Трускавець, Україна. Сьогоднішній день я присвячую збору дикорослих рослин. Також, звісно, перевірю, чи є гриби, які гриби. Але в першу чергу я сьогодні хочу позбирати багато кропиви, тому що планую приготувати такий десерт, як зелений лимонний кекс з кропивою. І тому я спочатку зупинилася в місці, де дуже багато кропиви. Це такий покинутий парк. Але спочатку я назбирала трохи підмаренника чіпкого. Дуже часто я вам його показую і потім далі покажу ще ближче для тих, хто не бачив. Я дуже тішуся, що зараз він набуває популярності на теренах нашої країни. Його багато хто збирає, багато показує. Я вже давно вживаю цю рослину в їжу. І якщо дослідити, чим же ж корисна ця рослина, то багато англійських блогерів, а також фітотерапевтів і американських зазначають, що це прекрасна рослина для нашої лімфи, що вона і очищує кров, і позбавляє нас набряків. І найпростіше, що ми можемо з нею зробити, звісно, це з'їсти в салаті, але можна і настояти воду. І зараз я вам покажу, як це зробити. Навіть прямо в лісі, поки ми будемо з вами гуляти, наша водичка буде набувати поживних речовин з цієї прекрасної улюбленої мною рослини. У мене є вода, приблизно чашка, і жменя підмаренника. Щоб була краща екстракція, я його трохи потру руками. Якщо ви робите це вдома, то можна просто пройтися скалкою. Я вже відчуваю, як він став вологим. З'явився дуже приємний, характерний для цієї рослини запах. До речі, мені нещодавно хтось написав в коментарях, що для нього смак цієї рослини більше нагадує початки молодої кукурудзи. Мені, наприклад, щось схоже на огірок, зелений горошок, щось середнє з цього. І тепер беремо нашу водичку, в мене вона трохи газована, тому що зараз цей період мені більше справу втамовує газована вода. Так. І тепер нарізаю невеликими шматочками і буду все туди кидати. Ви зрозуміли механізм, правда? Насправді це можна робити з будь-якими рослинами, робити такий водний настій. І потім ставити до вечора, наприклад, або на сонці лишати, або закривати і ставити в холодильник. І так буде добре. І тепер добре взбовтую наш напій. І кладу собі до рюкзака, поки буду ходити, він в мене трохи настоїться. До речі, сюди було б добре додати скибочку лимону, тому що в кислому середовищі вітамін С довше зберігається. Це прекрасний варіант готувати літні лимонади. Можна додавати будь-які трави, бо ми звикли, що лимонад – це просто м'ята та лимон, класичний смак, правда? Але ж ми можемо робити наші лимонади з того, що, наприклад, у нас зростає на подвір'ї, і ті трави, які нам смачні. І такий лимонад буде ще й додатково корисний. А тепер рухаємо далі на нашу, я впевнена, прекрасну прогулянку. Неймовірно швидко зараз зростають рослини. Так не хочеться пропустити оцей сезон, поки зелень молода. Хочеться і наїстися різних страв. Ну і з кропиви в тому числі, тому що я її дуже полюбляю. Також хочеться встигнути молоді пагони заготовити. Я кропиву в великій кількості сушу, а потім порошок використовую. Додаю його будь-де, в каші, в сирні маси, в випічку дуже часто. Унікальна рослина кропива. Попереднє моє відео було про протипоказання кропиви, науково обґрунтовані. Там ми розвінчуємо популярні міфи в нашій країні, які існують, тому я вам раджу подивитися його. По кропиві існує дуже багато наукових досліджень, їх просто тисячі, читати не перечитати. І окрім того, що активно досліджують лікувальні властивості цієї рослини,
Також є і деякі дослідження, де розглядають кропиву як харчовий продукт. Наприклад, розглядають борошно з кропиви для додавання його до звичайного пшеничного або ячмінного при випічці. Є навіть дослідження, де порівнюють харчовий склад по білку та мікро-макроелементам цих видів борошна. Також є дослідження, де пропонують частину звичайного борошна при виготовленні печива заміняти борошном з кропиви. Є багато досліджень по насінню кропиви. Чим цікаво мені читати ці дослідження, тим, що вони проводяться в різних странах. І на початку, якщо читати анотації, там дуже часто дослідники зазначають традиційне використання от саме в їх країнах цієї рослини. І читаючи, розумієш, що наскільки віддалено живучі люди один від одного майже однаково використовували одні й ті самі рослини. І хоча більшість рослин, які ми можемо спостерігати, вони корисні, безпечні, але є і такі рослини, які небезпечні для нас. От, наприклад, як цей кущ, це борщівник Сосновського. Дуже небезпечна рослина, тому що при контакті її соку з нашою шкірою це викликає страшні опіки, які довго будуть гноїтися, погано заживати, на декілька років можуть лишатися шрами. Дуже небезпечна інвазивна рослина. Часто зустрічається в парках, на узліссях і складно її позбутися. Таку рослину проходимо осторонь, не торкаємося. Борщівник Сосновського доволі крупна рослина, має круглі черешки. На відміну від їстівного борщівника, у якого на стеблі є виємка. І перш ніж збирати дикороси, я вам раджу ознайомитися з небезпечними та отруйними рослинами вашого регіону. Навесні в їжу можна використовувати не тільки звичні нам рослини – кропива, кульбаба, подорожник, а також і листя деяких дерев. Саме в стадії розпускання вони ніжні, соковиті і містять високу концентрацію вітамінів. Наприклад, це, як ви вже здогадалися, листя липи. Я дуже люблю листя липи. Складно сказати, яке воно за смаком. Воно ніби і нейтральне, трохи слизисте таке. А слиз, як ви знаєте, корисний для шлунково-кишкового тракту. І трохи молодого листячка я позбираю до салату. Не треба обдирати гілку отак всю, як кажуть, як липку. Тавтологія. Рвемо листя липи і не обдираємо як липку. Окрім листя липи, отут, наприклад, поруч кущі шипшини. І ось такі молоденькі листочки шипшини також можна додавати до салатів. Я полюбляю їх збирати і в невеликій кількості використовувати. Краще брати ось такі молоді листочки, вони зазвичай більш світлого салатового кольору, ніж, наприклад, ті, що виросли трохи раніше. Вам, мабуть, не видно, але це сойки. Галича відквітає. Також зараз час збирати спороносні пагони хвоща польового. У мене є декілька окремих відео по цій рослині. От зараз я вам покажу, як він виглядає.
Хвощ польовий навесні випускає спочатку спороносні, безхлорофільні пагони, які виглядають ось так от. Потім вони випускають спори, відмирають, і на його місці відростає вегетативний зелений пагін, який ви, я гадаю, часто бачили, виглядає як така зелена ялинка. Хвощів багато видів, але саме от їстівний хвощ польовий. Принаймні з тих їстівних видів, які в нас зростають. От поки ось ці головки не розкриті, вони не випустили спори, то їх можна збирати. Треба почистити оці лусочки і стебло соковите. А от оця голівка, вона трохи суховата. Їх можна як сирими їсти в салати, додавати, можна смажити, запікати, будь-що готувати. Єдине, в нашому регіоні вони чомусь трішечки гіркуваті. Дуже швидко вони відходять, тому спіймати момент, коли їх можна позбирати, мені, наприклад, складно. Я їх пробувала маринувати, також непогано виходить. І зараз трохи позбираю. Колір листя такий самий, як і колір цих пагонів. Спробую їх розгледь. Спороносні пагони хвоща містять кремній. А кремній багато для чого потрібний в нашому організмі. До речі, кропива також містить кремній. Йду лісовою стежиною до одного місця по одну цікаву рослину, але не можу пройти повз. Дивіться, як квітне. Зараз покажу вам, що то. А це улюблена рослина моєї доньки. Квасениця звичайна. Дуже швидко відходить в неї цей період, коли вона квітне. Зазвичай це квітень. І потім весь сезон, навіть під снігом, можна знаходити ось такі листочки. Чимось нагадують конюшину, але кожна оця частинка з трьох, вона більш заокруглена і більш серце нагадує. Гарна їстівна рослина, причому має кисловатий смак, такий як у щавля. І квіти так само кислі. Навіть не знаю, що мені більше подобається, квітка чи листочок. Бо квітка, вона більш ніжна. Оцей салатовий колір листя каже, що воно молоде цього року. Бо насправді квасениця відноситься до вічно зелених рослин. Якби в нас не було періоду покою, сніжної зими, то ми б постійно могли б його спостерігати. Деякі види квасениць вирощують на підвіконні у горщиках, але більш такі цікаві форми, знаєте, листя яких більш крупне, бордового кольору, але вони також їстівні. Зараз трохи листя молодого, а також квітів я позбираю. Якщо вас бентежить моє поїдання квітів, то хочу вам нагадати, що цвітна капуста, брокколі, каперси, артишоки – це ті самі квіти. Тим паче, що ми не їмо їх у великій кількості. Це як доповнення для декору, салату, наприклад, на канапку. Квіти містять інші корисні речовини, ніж зелена частина рослини. Але будьте обережні, якщо у вас є алергія на пилок, тому що всі квіти містять пилок. На пеньках приємніше збирати квасеницю. Вона полюбляє зростати в тих лісах, де є хвойні дерева. Квасениця, як і щавель, ревінь, шпинат, містить солі щавелевої кислоти, тобто так звані оксалати. Якщо у вас безоксалатна дієта, то тоді, звісно, вам не варто їсти цю рослину. Ось тут можна побачити цілі хащі з відростаючого
молодого хмелю. В попередньому відео я вам детально показувала цю рослину, розповідала, як її готувати. І якщо в мене буде час, може я сюди повернуся і позбираю також. Ось такі, як свічки, стирчать, це також хвощ. Можливо, це хвощ або лісовий, або болотяний. Я вам хочу показати розміри хвоща польового і оцих неїстівних хвощів. Цей набагато більший. А хвощ польовий, він зазвичай крупним не буває. Оці свічки, це вже зелені, вегетативні пагони цього хвоща. У хвоща польового голівки оці спороносні, вони більш до рожевого кольору, сіро-рожевого, а всередині вони зелені. Ось я нарешті знайшла молодий пагін неїстівного хвоща. І бачите по кольору, як видно, у хвоща польового оця голівка з рожевими відтінками, а у цього жовто-зеленкуваті. І кінчик такий майже чорний. Плюс розміри. А взагалі, коли ви вперше збираєтеся знайомитися з якоюсь рослиною, я вам раджу не поспішати, а фотографувати рослину і досліджувати на всіх етапах її росту. Коли вона тільки з'являється навесні, потім підростає. Якщо це квітучі рослини, то як вони квітнуть, як виглядає доросле листя, можливо, восени, як виглядає сухе. Це все дуже важливо для правильної ідентифікації, а відповідно і безпеки вашої та вашої родини. А взагалі, якщо ви зустріли хвощів в лісі, то навряд чи це буде саме хвощ польовий, який нас цікавить. Бо він більше полюбляє зростати на полях, в городах, ну або на великих відкритих ділянках. Я, наприклад, збирала той, що вам показувала, в такому занедбаному парку. Окрім кропиви, я сьогодні ще цілеспрямовано йшла, щоб подивитися на ось цю рослину. 2 тижні тому я перевіряла, вона ще взагалі не вилізла з-під землі. А от зараз бачу, що тільки-тільки починає відростати, ну, можливо, декілька пагонів з вами зберемо. Бачите, по минулорічним пагонам можна побачити, що це доволі висока така рослина. І хоча в цьому лісі вона зростає тільки ось на цьому п'ятачку, тому складно повірити, що це неймовірний агресор, інвазивна рослина, яка занесена у 100 найагресивніших інвазивних рослин Європи. І це рейнутрія японська або гречиха японська, гречиха сахалинська, горець сахалинський, як тільки не називають. Приблизно 200 років тому наша земля не знала, що існує така рослина. А потім через країни Європи, де її помістили спочатку в ботанічні сади, і захоплювалися нею як швидкоростучою, через те, що її стебла нагадували стебла бамбука, то, що вона була гарним осіннім медоносом, то її почали вирощувати і біля парканів. І тому рослина почала дуже швидко виходити з-під контролю. І коли це зрозуміли, як завжди, було вже пізно. Молоді пагони виглядають отак от, наче якісь клешні, бо щупальця. Сміливо з вами їх відриваємо. Ця рослина неймовірно живуча. Взагалі ареал її існування – це Далекий Схід. Японія, Китай, Сахалін, Курильські острови, В'єтнам, Корея. І там вона відносилась до рослин-піонерів, які зростали на
вулканічній породі. Окрім цієї рослини, там були інші, з якими вони співіснували нормально і конкурували. В нашому ж регіоні в неї немає конкурентів, бо ця рослина дуже швидко росте, виростає великою, затіняє. А ще вона має алелопатичні здібності, тобто пригнічує ріст інших рослин. І тому вона може займати цілі ділянки, витісняючи всі інші рослини. Чим ще небезпечна ця рослина? Тим, що вона може пробиватися крізь асфальт, руйнувати фундамент домів. Я, наприклад, особисто бачила, як в Трускавці вона зруйнувала ділянку з асфальтом. Але хоча ця рослина і агресор, але її можна їсти. І збирають ось такі молоді пагони цієї рослини. Вона відноситься до родини гречкових. І як багато рослин з цієї родини, вона містить солі щавелевої кислоти, так звані оксалати. Так само, як квасениця, яку я вам показувала перед тим, або шпинат, ревінь, і тому вважайте, кому не можна вживати такі продукти. Хоча є невеликі секрети, як нейтралізувати ці оксалати. Ось, хоча вона тільки-тільки вилізла, але вже які масивні в неї пагони. За смаком рейнутрія нагадує ревінь. Така ж кисла. І свого особливого смаку ніякого немає. Тому, якщо її готувати, то рекомендують додавати якісь ароматизатори. В залежності від того, що ви готуєте, солодку страву чи солону. 2 тижні тому я збирала тут зморшкову шипинку, а зараз навіть слідів не лишилося, що взагалі тут ростуть ці гриби. Я зупинилася тут позбирати рослини. Зараз буду збирати підмаренник чіпкий. Як бачите, його тут неймовірна кількість. Так само тут кропива. Ой, яка! Такий гарний метелик, але не можу вам його в кадрі показати. Він так швидко рухається. Я дістала свою водичку, настояну на підмареннику. Зараз поп'ю, втамую спрагу. І буду збирати дикороси. Покажу вам, що ще тут можна позбирати, окрім підмаренника. Хоча, я гадаю, ви вже бачите, які тут густі зарослі. І все, що ви бачите, оце майже все на 90% їстівне. Смакота. За смаком мені нагадує поєднання зеленого яблука і огірка. Дуже освіжаючий напій. Особливо враховуючи, що в мене тут газована водичка. Тільки незручно пити, такий напій краще проціджувати. А тепер показую вам нарешті вже цей підмаренник чіпкий. Хоча я гадаю, що багато з вас, хто знає цю рослину, тому що її дуже-дуже складно сплутати з іншими видами. Через те, що вона дійсно чіпка. Все стебло, яке в неї 4-гранне, а також листочки, які зібрані в такі мотовочки, містять колючки, шипи, або, як їх ще називають, гачки. І ось цими гачками вона дуже активно чіпляється. Коли рослина тільки-тільки вилазить з-під землі, то вона майже не чіпляється. От чим старшою стає, чим наближається до цвітіння, а потім до визрівання насіння, то стає неймовірно чіпкою, через зарості складно придертися, може пошкодити шкіру вам, пошкрябати. Тому будьте обережні. Окрім того, що вона чіпляється, це корисна, їстівна і лікарська рослина. Хоча на теренах нашої країни вона абсолютно не популярна, маловідома. А в таких країнах Європи, як Англія, Франція, також Сполучені Штати, це доволі звична, їстівна, дикоросла рослина, яку додають і в салати, і в супи, соуси зелені готують.
будь-де її можна використовувати. Чим ближче рослина наближається до цвітіння, вона може ставати гіркою. Але це ще залежить від ґрунту. Ця рослина дуже часто зростає в парі з кропивою. І якщо при збиранні кропиви ви були необережними і у вас шкіра вкрилася пухірцями, воно свербить. Так от підмаренник, як і, наприклад, лист подорожника того ж самого, або як гадючник, має чудові властивості. Розтерте листя до виділення соку можна в пальцях розтерти, можна пожувати. І оцей сік, він і знеболює, і зменшує оце запалення. Чудо рослинка. Як ви зрозуміли, все, що зелене, містить хлорофіл, вітаміни в тій чи іншій мірі, мікро-макроелементи. А тепер менше балачок і збираю цю прекрасну рослину. Я її також сушу, а потім зелений порошок додаю або в суміші з іншими зеленими рослинами, які насушила, або просто окремо до любих страв. Все моє найулюбленіше, все в одній купці зростає. Підмаренник чіпкий, кропива дводомна, яглиця звичайна, осот овочевий. Тепер я збираю ось такі нерозгорнуті молоді, поки вони ще є, пагони яглиці, бо потім в травні це вже буде проблематично такі знайти. І збираючи трави, будьте обережні, тому що от саме в таких місцях дуже полюбляють кліщі вас очікувати. Яглиця корисна ще тим, що вона здатна виводити сечову кислоту з організму. І її часто вживають при подагрі. Взагалі рослина, у якої майже нема протипоказань, хіба що окрім індивідуальних алергічних реакцій. Смак має морквяно-селерово-петрушечний, але більше наближений до моркви, принаймні мені. Я її полюбляю в свіжому вигляді. В салатах або просто так їсти. Подивіться, яку ще рослинку ви тут бачите. А я вам покажу. Пізнали? Це м'ята. У нас зростає такий вид, як м'ята довголиста. І хоча в нашій культурі не прийнято використовувати м'яту як харчову рослину, ми звикли пити м'ятний чай. І тому у більшості збираємо м'яту саме коли вона починає квітнути. Але спробуйте додати м'яту не тільки до лимонаду, а, наприклад, до салату. Змінює смак свіжою або сушеною, або до овочевих страв. Гриби, наприклад, з м'ятою мені подобаються смажені. М'ята покращує травлення, м'ятний чай є заспокійливим. Але м'ята містить фітоестрогени, тому на постійній основі не рекомендують вживати чоловікам. Звісно, можна пити і м'ятний чай, але час від часу не треба постійно пити м'ятний чай. Та й взагалі чаї з монорослин не рекомендується пити на постійній основі. Краще в суміші. Пішла черга позбирати і осот овочевий. Мені він подобається за доволі нейтральний смак, просто смак зелені. І хоча здається, що це така страшненька рослина, яка має колючки, насправді у молодого листя вони зовсім не коляться. Ось тут, наприклад, їх можна побачити. Але вони абсолютно не колючі. Ця рослина дуже швидко росте, дає велику зелену масу, швидко відростає після покосів. Її можна збирати з весни і до осені. Полюбляє осот овочевий вологі місця, також полюбляє сонячні ділянки. Може і в затінку зростати, але переважно все ж таки на сонячних ділянках. І якщо ви вперше знайомитеся з цією рослиною, то краще познайомитися в період цвітіння. Тоді ви вже точно не сплутаєте цю рослину ні з якою іншою.
Має такі жовто-салатові кошики квітучі, на будяк чимось схожі. Тільки у будяка рожеві. Гарна їстівна рослина. У нас також чомусь не дуже популярна. І от те, що я вам казала про кліщів. Ось один у мене на руці. Дрібота повзе. І ось на пакеті на моєму кошику, дивіться, і ось по ручці кошика також повзе. Я коли збираю, то ставлю в пакет, так їх краще видно. Так, ось. Тому будьте обережні. Як бачите, кліщів достатня кількість. Часник кінський черешковий вже збирається зацвітати, значить це дворічна рослина. Бо на першому році життя рослина нарощує тільки прикореневу розетку. Взагалі рослина дворічна. Після того, як відквітне та сформується насіння в стручках, вона відмирає. Гарна їстівна рослина. Має цікавий смак капусти, хріну, редиски. І що цікаво, моя донька її дуже полюбляє. Тут якісь рослинки, навіть не знаю, як назвати, такі малесенькі. Не буду їх тут зривати, хай лишаються. Я в іншому місці трохи собі нарвала. А тепер показую вам свій результат. Повний кошик зелені. Тут, правда, половина з кропиви, а потім далі все, що я вам показувала. Ще ось кропива. Вже скоро буде сідати сонце. Не знаю, як ви, але в мене менше 6-7 годин в лісі не виходить бути. І тому я дуже часто застаю вже захід сонця в лісі. А тепер давайте за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Показую вам, що ж я сьогодні назбирала. Тут нема тільки кропиви, тому що її я буду готувати завтра окремо. І якщо враховувати кропиву, то в мене 10 видів рослин. М'ята, яглиця, осотовичевий, рейнутрія, хвощ, підмаренник чіпкий, часник кінський черешковий, листя липи, листя шипшини і квасиниця. Тут, правда, трохи рослин вже під'їли, поки я почала знімати. Тут ви, мабуть, не бачите, але тут цілий оберемок яглиці. І тепер, звісно ж, ми це все будемо мити. Зараз я спочатку помию рослини, які буду використовувати до нашого сніданку з донькою завтра на ранок. Тут у мене листя липи, листя шипшини. До речі, воно надає такого ледь помітного трояндового смаку страві. Яглиця, підмаренник, трохи м'яти і рейнутрія. Можна брати, було б більше і інших рослин, але я обрала з того, що буде точно їсти моя донька. До речі, вона обожнює рейнутрію, тому що вона кисленька. І тепер я зараз це все помию. Окрім зелені, мені ще знадобиться банан та йогурт. До йогурту можна додати кисломолочний сир. І на початку покажу вам, що потрібно з рейнутрією робити. Тому що іншу зелень треба просто порізати, як вам зручно. А у рейнутрії краще познімати оцю верхню шкірочку, бо вона жорстка. Бачите, дуже легко знімається, нічого складного. І оці листочки я також не буду використовувати, вони вже можуть гірчити. Тим паче, що ми не будемо термооброблювати її. І зараз розкриваю вам секрет, як же ж нейтралізувати оксалати рейнутрії. Для цього потрібно рослину поєднувати з кисломолочними або молочними продуктами. В моєму варіанті, наприклад, це йогурт.
також можна сметану використовувати, та навіть молоко, сир кисломолочний. Чому? Тому що кальцій з молочних продуктів зв'язує солі щавелевої кислоти. І вони потім не йдуть до нирок, а через кишківник і далі виходять природнім шляхом. Ось можна побачити, що стебло всередині порожнисте. У м'яти я виокремила листочки, щоб стеблинку не нарізати. Якби в мене не було рейнутрії, я б сюди додала багато квасениці, тому що вона має такий приємний кислий смак. Додаю йогурт та перемішую. Я дуже полюбляю ось таке поєднання зелені з бананом та йогуртом. На мій смак тут не вистачає тільки квітів кульбаби. Ну нічого, наступного разу і з ними зроблю. Поки збігає зайва вода з помитої зелені, я вам покажу, як почистити оці спороносні пагони хвоща. Робиться це дуже легко, але пам'ятайте, що вони можуть пофарбувати вам пальці в коричневий колір. Тому якщо у вас їх багато, то краще в рукавичках це робити. Що я планую готувати? Давно вже хотіла спробувати приготувати оладки, котлети з зелені. Я готувала чисто кропив'яники, дуже смачні. А сьогодні використовую всю ту суміш зелені, що назбирала. Ну і також оберемо кропиви, помила туди. Насправді існує багато варіантів, як можна приготувати цю страву. Я суто з кропиви готувала, просто добре відтискала воду, щоб не було зайвої. Нарізала, причому я робила і з кропиви, яку попередньо обдавала укропом, а також і отак от сиру використовувала. І так можна. Мені більше сподобалося, коли я обдавала укропом, тому що більш ніжніші вони всередині виходили. Додавала яйця. І смажила без додавання борошна, і робила з додаванням борошна з зеленої гречки. Виходять і так, і так. Яйце дуже добре скріплює зелень. Сьогодні я хочу приготувати більш білковий варіант, і до яєць я додам ще сир кисломолочний. Підсолюю за смаком. Додаю яйця. На жаль, в мене вдома виявилось тільки 2. Я б на таку кількість 3-4 додала, ну, але вже як є. Зі спецій я буду використовувати сушений часник. Буде прекрасно, якщо у вас є зелена цибуля або пір'я зелені часнику. Чорний мелений перець, сир кисломолочний. Зараз перемішаю, подивлюсь, може я ще сиру додам. Додаю ще кисломолочного сиру. Перемішувати руками виявилося набагато зручніше, ніж ложкою. І тепер сюди додаю борошно. Поступово подивлюсь, скільки піде. І тепер буду щось на кшталт сирничків ліпити. Які красунчики виходять. Пахне як зелень. Смажити тепер буду на середньому вогні, обов'язково під кришкою.
Мої котлетки-оладки готові. Насправді воно відсвічує, наче воно пересмажене. Ви подивіться. Нічого тут не підгоріло. Не знаю, чому так світло передає недобре. Хочу вам показати, які вони всередині. Все добре пропеклося. Основний смак у моїх котлеток вийшов смак яглиці. Хоча її тут було десь приблизно третина від всієї зелені. Зелені на цей рецепт в мене пішло 400 грамів. Якщо вам цікаво, я пропишу всі інгредієнти, які в мене пішли для приготування цієї страви. Дуже непогано, мені сподобалося. Я пробувала і так, і зі сметаною, і так смачно. Якщо ви готуєте подібні страви із зелені, пишіть ваші варіанти рецептів, тому що насправді їх просто безліч. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.